У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за оперативським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про День Незалежності України. 24 серпня відзначаємо 33-ю річницю. А як у Миколаєві святкували першу річницю Незалежності? Та як за ці 33 роки змінилося ставлення миколаївців до державного свята? Думки наших експертів почуєте за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Сьогодні четвер, 22 серпня, 911-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Вже третій рік поспіль День Незалежності ми зустрічаємо в умовах повномасштабної війни. З питань безпеки у Миколаєві гучних масових святкувань не планується. Хоча на вибір миколаївців та гостей міста є чимало цікавих виставок, екскурсій, культурних заходів та інших активностей. Звичайно ж, з дотриманням усіх безпекових вимог. А як у Миколаєві святкували першу річницю Незалежності? Той період дуже добре пам'ятає голова Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрій Діденко. Пан Юрій долучається до нашого етеру телефону. Пане Юрію, пригадайте, будь ласка, першу річницю святкування Незалежності України на Миколаївщині. Яким було це свято? Найбільше в пам'яті тримається, зрозуміло, це починаючи події від 19 серпня 91 року по 24 серпня і там десь до кінця серпня, ну і потім часи підготовки і проведення референдуму, але зрозуміло, коли вже через рік ми відзначали День Незалежності, це було 24 серпня 92 року, це була перша річниця, і Народний рух перший, ну, на Миколаївщині зініціював, бо влада, я відверто вам скажу, то все було проігноровано, але то воно не було видно, тому що було дуже багато громадських організацій, і військові всі були з нами, і тому там от всі ці події, власне, дуже потужне було перший рік святкування, бо дуже багато військових, спілка офіцерів долучилася. Вона, в принципі, в 90-ті контролювала багато військових частин, які переводила під присягу України. І, власне, вони якраз долучилися. Багато було патріотичних миколаївців, які долучилися. Ну і така дуже була потужна демонстрація. В 92-му році ми зібралися біля пам'ятника Шевченка і проходили вулицю Шевченка до вулиці Радянської, потім до пам'ятника Аркаса і до пам'ятника Ольшанців. Ну, але дуже-дуже, да, пам'ятно було і дуже таке тепло і дуже патріотично. Дійсно, був такий дуже підйом, дуже сильний. Люди дуже вірили, що от зміни, здобуття незалежності дуже принесуть нам, ну, такі дуже позитивні зміни. І, власне, от цей підйом відчувався під час святкування першої річниці Незалежності. Як потім змінювалося ставлення до цього свята? Що ви на своїх власних відчуттях можете сказати? Ну, власне, я вам хочу сказати, можливо, я його як відчував. Влада потім долучилася, але вони ніколи не, ну, довгий час не долучали і Народний рух України, і демократичні організації до свого святкування. Якось то воно завжди в нас було окремішньо, що ми святкували окремо. Але ми намагалися, бо влада ніколи там не ходила, вони традиційно збиралися на там на Адміральській і біля пам'ятника Ольшанців, і там всі заходи проводили. А ми традиційно проводили з 92-го року, починаючи ці роки, не перериваючи ні на рік, ми традиційну ходу урочисту влаштовували. То ми завжди намагалися от раніше починати і приходили завжди до влади, туди долучалися. Ну, у нас в різні роки по-різному було, але от влада, то от уже після 5-ї річниці, а мені ще запам'яталося, в 94-му році якраз там відбувалися вибори, зміна влади, і ми започаткували разом, святкували з владою, там підготовку вели, і все там все зробили, дуже долучили багато військових. Ну і коли там відбулися вибори, нова влада, яка прийшла, вона відмовилася разом з рухом святкувати. І хочу сказати, що я єдиний в області, мабуть,
який не є представник влади, в 94-му році приймав військовий парад. І військові коробки проходили на Адміральське, а ми там стояли і салютували військовим, які проходили. На жаль, я хочу тут так сумну ремарочку, що ми, на жаль, своїх військових довгий час не шанували. І, власне, проблеми сьогоднішні ми маємо за те, що хто не хоче годувати свою армію, той може годувати армію окупанта. Ну, але українці в час нас схаменулися. Я думаю, що ми дамо гідний опір російським окупантам. На жаль, влада от до всього наставилась якось через гроші. Що сьогоднішнє, що попередники багато намагалися щось держави не принести до держави, а щось украсти з цієї держави. Але влада обирає народ, і тому це є спільні прорахунки. Це є, не є прорахунки якоїсь тоталітарної влади, так як у Росії, що там немає виборів. Ми поміняли вже 6 президентів, і в нас ці зміни відбуваються. Дякуючи Богу, ми збудували громадянське суспільство, і сьогодні воно багато в чому впливає на хід подій. І я думаю, що в майбутньому так воно й буде. Є дуже великі позитивні зміни у ставленні українців і до своїх національних символів, і до так, ми всі ці зміни, ми дійсно бачимо ці зміни, і якщо раніше, ну, значна частина, у тому числі і миколаївців, приймали День Незалежності просто як можливість вихідного дня, то зараз значення цього свята для багатьох дійсно несе дуже, ну, глибокі сенси. Так, без сумніву, наприклад, ми в цьому році теж заанонсували на 10 годину 24-го зберемося біля пам'ятка Шевченка. Ну, а для найбільш патріотичних на 16-ту годину зберемося на Соборній площі. Я думаю, все-таки, що в цьому році ми пройдемося, пошануємо цей визначний день, 33 роки української незалежності. А буде марш вишиванок? Ви запланували? Так, так. Да. О 16-й годині 24 серпня ми запланували марш вишиванок. Не знаю, як там наші там споконвічні вороги москалі дозволять це все зробити. Ну, але я сподіваюся, що все-таки все буде добре, і в цей день ми зберемося і пройдемося вулицею Соборною, традиційно покажемо ті красоти української вишиванки. Голова Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрій Діденко долучався телефоном до нашого етеру. Ми почули від пана Юрія, як відзначали День Незалежності у перші роки відновлення української державності, та що змінила російсько-українська війна у світогляді миколаївців. Зі слів пана Юрія, тригером цих змін стала Революція Гідності. Які важливі для Миколаєва події відбувалися за це останнє десятиріччя, говорить доктор історичних наук професор Юрій Котляр. 22 лютого 2014 року миколаївці знесли пам'ятник Леніну, який тривалий час стояв на головній площі українського міста Соборній. За попередніми даними, в той день навколо пам'ятника зібралося близько 15 тисяч осіб. 25 лютого 2014 року проросійські активісти розбили наметове містечко біля пам'ятника героям Ольшанцям і намагалися влаштувати сепаратистські провокації. 7 квітня активісти Народного ополчення Миколаєва розпочали очищення міста від сепаратистів і знесли наметове містечко. Вигнані сепаратисти намагалися влаштувати штурм облдержадміністрації, однак зустріли рішучий опір самооборонців і міліції. В ході зіткнення отримали поранення більше 10 осіб, проте взяття ОДА вдалося не допустити. І ще одним надзвичайно важливим епізодом, який стосується нашої сучасності, це, звичайно, російсько-українська війна 2022-2024 років. Вона розпочалася для миколаївців 24 лютого 2022 року, коли о 4:58 російська авіація почала обстрілювати Кульбакинський аеропорт. 26 лютого 5 військових гелікоптерів Російської Федерації висадили десант на території Миколаївського суднобудівного заводу. Зав'язався бій 79-ю десантно-штурмовою бригадою, внаслідок чого всі російські десантники були знешкоджені, а 2 гелікоптери підбиті. В той же день танки в'їхали в місто Миколаїв, почалася стрілянина, напад був відмитий Збройними силами України та місцевої тероборони. З першого дня весни окупанти, що спробували увійти в Миколаїв, отримали потужний опір та були знищені ЗСУ.
3 березня у боях за Миколаївський аеропорт за 2 доби ліквідовано 245 одиниць російської військової техніки. 4 березня почалися бойові дії на південних підступах до міста. 7 березня війська вторгнення здійснили спробу захопити аеропорт Миколаєва. Однак вже до 15.00 захисники міста вибили нападників з аеропорту. Внаслідок ранкового ракетного удару зазнала втрат 79-та окрема десантно-штурмова бригада. Ракета «Калібр» влучила в казарму. ЗСУ 9 та 10 березня атакували війська Російської Федерації. Однак агресор не зміг захопити місто і, зазнавши значних втрат особового складу, гелікоптерів, артилерійських систем, бронетранспортерів, танків та іншої техніки, відступив. В перший місяць війни, згідно інформації Миколаївської обласної військової адміністрації, російські військові пошкодили або знищили 1304 об'єкти житлового фонду, 12 медичних закладів, 79 навчальних закладів, 24 заклади культури, 17 об'єктів промислового підприємництва, 74 об'єкти газопостачання, 164 об'єкти електропостачання, 6 об'єктів теплопостачання, 69 інших невійськових об'єктів. З метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті міста під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, 24 березня 2022 року Миколаєву присвоїли почесну відзнаку «Місто – Герой України». Миколаїв залишається, був і є справжнім українським містом. Як змінювалося розуміння жителів області цінності незалежності країни? Про це говоримо з докторкою політичних наук, професоркою Наталією Ніколаєнко. Вона з нами на зв'язку. Пані Наталю, відзначаємо 33 роки незалежності. Як змінювалася за цей час Миколаївщина? Чи можемо сказати, що є певна еволюція громадянського суспільства і що є певні позитивні тенденції, які уже через 33 роки ми можемо відзначити? Всім доброго дня, всіх з головним святом року, з Днем Незалежності. Так, звісно, можна говорити про еволюційні тенденції, зміні свідомості миколаївців, у зміні їх політичної поведінки, у зміні їх громадянської позиції. Звичайно, це все пов'язано із повномасштабною війною, тому що якщо ми говоримо про 2014 рік, там різні спеціалісти використовують абревіатуру, і АТО використовують, да, і вже я на той час говорила, що це російсько-українська війна, російсько-українська гібридна війна, зараз використовується термін повномасштабна війна. Так, можна стверджувати, що ось за останні 10 років така еволюція відбулася, і вона відбулася в сторону, скажімо так, поваги, пошани до українських символів, до української історії, до українських традицій. Сьогодні, ну, наприклад, от один маленький аспект. Якщо проїжджаєш проспектом Центральний і в маршрутці, ну, на мій такий погляд, я люблю от такий громадський транспорт, тому що він відображає такі суспільні настрої. По-перше, звучить українська мова. В 2014 році цього не було. І ще дуже позитивне, що люди вже перестали соромитися говорити українською. Так, так, звучить мова українська, при тому мова звучить чиста, гарна, без суржика. Зупинку просять саме от там Совєтська Соборна, да, уже десь 60-40% говорять соборно. Тобто зрушилося це з місця. Діточки спілкуються українською мовою. Молодь спілкується наскільки чистою українською мовою літературною, що просто, ну, мене це вражає. От на вулиці там запитують, куди там пройти, багато приїжджих, багато херсонців. Це теж також вплинуло на наших містян. Тобто війна зрушила оці еволюційні тенденції в сторону поваги до української держави, в сторону гордості до української держави, тому що всі пам'ятають страшні місяці, лютий, березень
квітень 22-го року, коли ворог напряму обстрілював нас, да, і взагалі стояв біля воріт міста. Тому тут можна говорити, що війна стала тим каталізатором, який спричинив зміни в громадянській, політичній, світоглядній позиції миколаївців, де й взагалі Миколаївської області. Але основа певна була закладена вже? Основа була закладена. Ну дивіться, якщо отак штрихами говорити про взагалі політичні настрої, да, громадські настрої миколаївців і жителів Миколаївської області, то тут потрібно сказати. Ну дивіться, довгий час, будемо говорити відверто, Миколаїв це була така вотчина партії регіонів, проросійської політичної сили. Сьогодні це ми можемо відверто говорити, до 80% жителів, хто мав право голосу, голосували за цю політичну силу або за її сателітів. Тобто в сумі разом з комуністичною партією, соціалістичною партією, різноманітними там партіями Вітренка, Мороза, все це набиралося, ну, майже до 90%. Але якщо дивитися на область, якщо дивитися, наприклад, як голосувала Баштанка, Прадівка, Криве Озеро, Казанка, то там уже зовсім були інші тенденції. Там цей відсоток уже мався. І вже виходили, наприклад, на авансцену в 2004 році Помаранчеві, «Наша Україна». Так, виходили партія «Свободи». Я вже не говорю про те, що передвісником Революції Гідності були трагічні події в Радівці в 12-13 році і масовий виступ проти свавілля правоохоронців, що Путін привело до початку реформи після 14-го року радянської міліції в українську поліцію, розумієте? Тобто говорити про таку однозначну позицію жителів міста і області не потрібно. Потрібно тут розділяти. Область була завжди більш патріотична. Миколаївські села і районні центри, вони були україномовні, з україномовними школами. Ну, там Казанки була російськомовна, там Снігурівці, але в цілому це україномовні школи ще за радянських часів. Це багато народних колективів, багато закладів, які несли в маси саме українську культуру, українську пісню, український танок. Тому от 14-й рік почав зв'язувати, да, місто і село в Миколаївській області. Це, в принципі, така сама тенденція була і на Херсонщині, в Запорізькій області, в Одеській області. Ну, а 22-й рік просто це зв'язав воєдино, і сьогодні місто Миколаїв звучить українською мовою, звучить українськими школами, українськими театрами, і це все, я думаю, дасть хороші результати в подальшому на виборах. І саме миколаївці віддадуть голос за проукраїнські патріотичні сили. Ну, ви розумієте, що сьогодні проросійські всі заборонені, і це слава Богу, тому що дуже часто, наприклад, миколаївці мені відповідали. Ну, от ти там говориш, що там та чи інша партія проросійська, там, наприклад, ОПЗЖ, але ж вона не заборонена. Ну, якщо вона пропагандує антиукраїнські наративи, то чого її держава не заборонила? От держава її заборонила, але шляхом ось такої повномасштабної навали. Тобто це каталізатор, це такий тригер став, і однозначно це все змінилося, але під ґрунтя у нас народний рух гарно працював. Наприклад, якщо подивитись на історію народного руху, то це і захист, наприклад, не тільки там національних ідей і традицій, а екологічний рух, це захист гарду. Що б ми там не говорили, як би ми там не критикували українську владу, українську державу, війна показала різницю між українською владою і російською владою. І війна показала, що українська держава навіть на своєму такому етапі першого 30-річчя такого сучасного, да, але це демократична держава, де є демократичні свободи. Я впевнена, що Миколаїв повністю розпрощався ось з такими проросійськими настроями. І це дуже добре. Що ви побажаєте на 33-й рік нашої незалежності миколаївців? Що можна побажати, коли ми всі знаходимося
сьогодні ось у нас близькі воюють, рідні, ми самі долучаємося до допомоги нашому війську. Миру, добра, віри в себе, віри в державу, віри в власні сили, розуміння того, що твій голос вартий. Ми побачили, що ось Курська операція ЗСУ показала, хто такий є звичайний росіян. Йому все одно. Українському громадянині не все одно. І це вже величезний результат 33 років незалежності. Будьмо, подолаємо все, все буде добре, перемога у нас вже є, ну і ми трансформуємо, зрозуміло, в якісь там певні успіхи наші. Віримо в себе, віримо в ЗСУ, віримо в українську державу. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.